Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 11 березня, пов'язаної з запобіганням поширенню на території України гострої респіраторної хвороби, спричиненої коронавірусом, проведена заборона на перевезення транспортне з 18 березня, тобто сьогоднішнього дня, на території усієї країни. Що стосується міста Южного, согласно листа Одеської обласної державної адміністрації та наказу відповідного, припинено перевезення регулярних та нерегулярних автобусних маршрутів у приміському, міжміському, внутрішньообласному та міжобласному сполученні. Що стосовно міста Южного, це маршрут номер 68, автостанція Южний, автостанція Привоз, номер 67, автостанція Южна, обласна лікарня, Южний Кошари, Южний село Порт, Южний Коблево, Южний Доброслав, Южна Любопіль, Южна Березанка, автостанція Новокаховка, Україна, Щецин, Республіка Польща, які здійснили перевезення через наше місто, також припинені ці перевезення. І в зв'язку з дотриманням карантинового режиму до 3 квітня у місті Южному також припинена робота нашого міського автобусу, який здійснив перевезення в основному ринок Кільцевий через міст. Це пов'язано з дотриманням карантинного режиму. Якщо я не помиляюся, у наказі було написано з 12 години 18 березня автостанція, не сказали, що вони не будуть відкриватися взагалі. Да. Цією постановою також передбачено припинена роботи повністю автостанції, тобто продаж квітків, повністю припинена робота автостанції. І у зв'язку з цим, і у зв'язку з особистими наказами всіх транспортних компаній-перевізників, ми до всіх звернулися, всі прийняли рішення на сьогоднішній день взагалі не розпочинати таку роботу. Тобто сьогодні люди кооперувалися, домовлялися, їхали до міста Одеси власним транспортом. Ще було там десь в якомусь розпорядженні, вже багато виходило, що можна перевозити до 10 осіб або 10 осіб. Чи не можна у нас зробити таке перевезення? В місті Одеса прийнято таке рішення, що маршрутне таксі, маршрутне загальне використання, тролейби, трамваї будуть перевозити людей, але не більш 10 осіб. В нашому місті такої гострої потреби немає, тому що дійсно у зв'язку з тим, що школи, садочки знаходяться на карантинному режимі, наше місто має такі розміри, що можна для свого власного здоров'я передвигатися пішки. Є проблема, може бути пов'язана з жителями МІЗа. Ми переговорили з усіма продовольчими магазинами, вони готові доставляти на дом, робити доставку власне на домівки. Тому школи, і ще раз кажу, на карантину, садочки на карантину. Основна ціль цього маршруту полягала іменно в доставці дітей до школи, до садочків.
чи не можуть перевозити по 10 осіб Южний Одеса, 68-й маршрут? Понад 10 осіб прийнято рішення постановою кабінету тільки виключно в міста. Всі міжміські, міжобласні, всі сполучені, заборонені повністю. Тобто це на рівні рішення постанови Кабінету міністрів відповідного закону. Маєте їхати кудись? Да. В Одесу? Да. Уїхати нічим. К сожалению. Як на роботу попасть, теж не знаю. Так. А скільки коштує таксі в Одесу? Не знаю, тільки прийшла узнавати. Ви маєте кожен день їздити? Ні, я приїжджий чоловік, мені взагалі треба виїжджати далеко. Не знаю, як їхати. Нема в автобуса, сижу, а таксі дорого платить. Зачем вони так зробили? Хіба одну маленьку не можна дати? Хоч маленьку. Що, ми геть від міра повинні відбитися? З їхнім карантином, хай буде карантин. Ну а ми що з цими торбами, куди їх діти тепер? Не їсти, нічого не треба? Ну так, не повинна бути, повинна бути якась... Правительство, якийсь закон, ну щось повинно бути для цього. Ну чому так? Вони люди, а ми хто? Должно щось бути. На Одесу нікуди, не в кошари. А ви не знали про те, що автостанція? Ні, не знала. Приїхала, от нема, тепер їхати не маю чим. Буду сидіти тут, поки чоловік вечором приїде на 6 часов, забере з роботи. Це оченька. А таксі 100 рублів. Скільки мені треба робити, щоб заплатити за тіс і поїхати? Щоб поїхати додому. Я сильно, дуже нехорошо вони зробили. Дайте маленьку маршрутку, на 10 душ, завезли 10, привезли 10 душ. Можна так зробити? Можна. А чому не роблять? Я не знаю. Мені дуже недобре так. Оце буду сидіти голодна-холодна тут. Без нічого. Дякуємо. Як вас звати? Мене звати Ріта. Добре, тримайтеся. Та тримаюся з торбами разом. До тепер хліба б ті купити, щоб поїсти кусок хліба. Ну дайте щось, поможіть нам, щоб дали хоч щось. Як це до 3 числа без нічого? Ну це неправильно так. Ну правда, неправда? Якось маленько хай дають 10 туди, 10 назад, 10 туди, 10 назад. А це без нічого, так не повинно бути. Не зробили карантин якийсь, нехороший карантин. Не знаю я. На роботу ходи, зарплату получай, а кушать і так далі, так далі. Я не знаю. Я вас сильно знаю. Хочу. Маєте кудись їхати? Їхати в кошари. І нема чим. Пенсіонери можуть таксі нанімати і їхати за 5500? Не можуть. От і все. От ми сидимо, стукуємося, щоб таксі наняти, щоб дешевше було поїхати домой. От так. Ви не знали про те, що закрита автостанція? Ні, вчора я їхала, щоб була робота, щоб ішов автобус дачі на 7-10. А зараз вже назад вже нема чим їхати. Все. Ви приїжджали на базар? Ні, я на роботі була. На роботі. А де ви працюєте? В лікарні. Ну, нас мені треба було заплатити тут у банку платіжку. Так нас возила машина робоча. Скоро наша. Смену і сроку. Ну так в магазин залишиться, тебе ж ніхто ж не буде дати, правильно? Треба свої діла зробити, заплатити. Ось так вийшло. І все, тепер нема чим добратися. Безпокойтесь за нас, пожалуйста, щоб нам дали автобус. Хоть маленький який. Хоть маленький. Які тут віруси? Значить, робочі їздять. Таксі може брати людей. Віруса нікого нема, да? Кармани набивають на нас. Ну, такі діла. І багато клієнтів стало? Взагалі нету. Чому тут парадокс, але нету клієнтів. В даний момент... Да, вон стоїмо всі в ожиданні великої роботи, але нету роботи взагалі. Така так. Може, люди просто бояться ще їздити, а потім... Просто нету. Ну, от посмотрите, остановка пуста, все, людей просто нету. Ну, всі на карантині, всі вихідні, підприємства не працюють, как бы. А завод порт збирався у них свої автобуси. А так, в принципі, нету людей. Дякуємо. Як вас звати? Сергій. Сергій, дякую вам, Сергій. Скидки є? Головне, що накидок ніяких нету. Стандартні тарифи, як були, всі служби працюють, як таксі, як в стандартному режимі. Ціни ніхто не підіймав, нічого. Все стандартно, ну, поки тишина. Люди перестали їздити, тому що ніхто нікуди не двигається. А скільки коштує до Одеси?
До Одеси тут 300-350, смотря сколько, ну там по адресам. Ближе к ЖД вокзалу там 400-450. Ми працюємо, як говориться, в звичайному режимі, як говориться, постійно машини привітливі. Людям, як говориться, не даємо, як говориться, ажіотажа, як говориться, все остальное. Чи багато було клієнтів сьогодні? Ні, все в штатному режимі йде. Я б не сказав, що люди, як говориться, ошарашені, як говориться, чим-то. Навіть, вже підготовлені до цього всього. Скажіть, будь ласка, що з цінами? Чи ви підвищуєте, чи, може, робите якісь знижки? Ну, ми зробили скидку, як говориться, людям. Всі, в основному, служби возять по 30. Ми їздимо по Южному по 25. Ми робимо для того, щоб люди могли економити. Ось ми тут знімали сьогодні на автостанції, дуже багато проблем дістатися літнім людям, пенсіонерам, до Сичавки та до Кошар. Скільки коштує туди поїздка? Ну, везде по-разному. До центру, виходить, 35 гривень. Далі йде, завищується ціна постійно. Ну, ми агітацію робимо, як говориться, на тому, щоб ми южний більше, як говориться. Цену, як говориться, ніж робимо. Думаю, ми немного придержимо, як говориться. Якщо ціни на топливо не підуть вверх, то ми будемо держати ціну. Чи плануєте організувати якісь поїздки в Одесу? Поки ще не розглядали. Ну, там в дальнейшем. Так розмовляємо з людьми, намагаємося привлечь мікроавтобуси к себе. І думаю, що-то ми будемо думати. Ми на місці останавливатися не будемо. Чи їздять водії у масках? Ми цього ажіотажу не робимо. У нас всі водителі, як говориться, нормально, як говориться, всі, я в основному буває, чи що, якщо щось не так, заметив водителя, я його сразу, у мене є свій, як говориться, термометр, як говориться, електронний, як говориться, і я, буває, перевіряю. А взагалі водії проходять медичну перевірку перед виїздом на рейс? В основному буває, так. Да. Ми, як говориться, так, як говориться, в своєму штатному режимі, як говориться, це все робимо. Если наше правительство к этому, как говорится, обязало полностью, то у нас есть, как говорится, и врачи, которые договора, чтобы мы могли постоянно проходить медосмотр.